Дія мораторію на проведення перевірок суб'єктів малого підприємництва фіскальною службою закінчилась ще 1 січня. Так, у разі невкладання трудового договору з працівником, роботодавцю світить штраф у 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, а це понад 41 тисяча гривень. Проведення рейдів виявили чимало порушників чинного законодавства. За останні місяці податківці перевірили не один десяток підприємців. Офіційно оформлених працівників виявили дуже мало. Погоджуючись на зарплату в конверті, ви позбавляєте своє майбутнє гарантій та впевненості. Лише спільно дотримуючись норм трудового та податкового законодавства, ми можемо розірвати цей ланцюг тіньової економіки. Більшість роботодавців не хочуть пояснювати, чому порушують закон та не називають реальну кількість неофіційно оформлених працівників. Із метою подолання тінізації доходів працівників фіскальної служби рейди проводитимуть чи не щотижня. Долучатимуть і фахівців інших контролюючих органів. Оскільки саме легалізація доходів – це дієвий механізм наповнення бюджетів. Звертаємось до вас, роботодавці. Не зволікайте з оформлення трудових відносин з найманими працівниками. Не чекайте перевірок контролюючих органів, бо як наслідок такі перевірки приводять до величезних сум до нарахувань.